Королівську гвардію Букінгемського палацу вперше очолила жінка. Це 24-річна канадійка Меган Койото. Її навички оцінили британські військові інструктори, коли приїхала до військової бази у канадському місті Шайло. Міністр оборони Великобританії Майкл Феллон каже, що завжди хотів, аби посади в країні розподілялися за здібностями, а не статтю. Я просто зосереджуся на виконанні своїх обов'язків. Робитиму це якомога краще. Гадаю, будь-який з моїх однолітків був би у захваті від того, щоби стати капітаном гвардії.